Радіо НВ. Новий вечір на Радіо НВ. Дмитро Тузов. Так, в ефірі працюю я, Дмитро Тузов, і з вашого дозволу я трошки пофілософствую, але зовсім трохи. Ви знаєте, такі неприємності, як COVID-19, вони показують як слабкі, так і сильні сторони. І, між іншим, поширення пандемії, воно, ви, можливо, зараз будете здивовані, але воно показало не лише наші слабкі сторони, та от ми попередньо говорили про незахищеність медиків, на жаль, про недостатню захищеність, зокрема медиків, ну і багато інших проблем, які переживає наша країна, але водночас, знаєте, є такі речі, які дозволяють говорити про наші можливості. Ну, от, до прикладу, ми також сьогодні з вами говорили про пошук препарату, який може використовуватися як засіб в боротьбі із COVID-19. Так, він не перевірений. Так, він, очевидно, матиме побочні ефекти. Але загалом завжди краще щось робити, аніж не робити нічого. А експериментувати, винаходити, перевіряти, але рухатись до мети вперед. І ось, зокрема, можливості нашої транспортної авіації і авіабудування, знаєте, примусили аплодувати зараз мешканців європейського континенту. Я не перебільшую, це не така не пафосна хвиля. Я про це розмовляв із своїми колегами, польськими журналістами. Зокрема, приліт літака Антонов-225, який з Китая привіз вантаж із захисним спорядженням в Польщу, викликав справжню ейфорію. За цим прибуттям спостерігали на спеціально обладнаному майданчику щонайменше 1000 людей. І так от за підрахунками десь 100 тисяч глядачів в соцмережах і глядачів телеканалів спостерігали за тим, що відбувається. У нас ці події, мені так здається, залишаються такими трохи недооціненими. Ну от зараз трошки інформації, а далі ми про це будемо говорити. Отже, найбільший у світі транспортний літак Ан-225 «Мрія» доставить до Франції вантаж медичного обладнання з Китаю для боротьби з епідемією коронавірусу. 15 квітня літак Ан-225 вилетів з міжнародного аеропорту Варшави до китайського міста Танцзінь, де візьме на борт нову партію медичних засобів для боротьби з коронавірусом. Здійснивши проміжну посадку в Алматы 17 квітня, літак доставить гуманітарну допомогу до міжнародного аеропорту Шалон-Ватрі, Франція. Раніше український транспортний літак «Руслан» це Ан-124, доставив до Данії вантаж медичних матеріалів. Крім того, наприкінці березня Ан-124 доставить з Китаю до Чехії вантаж медичного обладнання і тести на коронавірус. Крім того, українська машина доставить медичну допомогу Румунії. Також Руслан вже доставив до Словаччини півсотні тонн медичних матеріалів для боротьби з пандемією. На зв'язку з нами Юрій Яковлєв, та людина теж з таким авіаційним прізвищем, головний конструктор товариства «Аеропракт», який працював у 1985-1995 році на заводі Антонова. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Я вас вітаю. Я використаю момент і все ж таки скажу, що я теж якимось чином долучався. Саме в 85-86 році я працював на Київському механічному заводі, там, де проходив випробування Ан-124 в гідробасейні, випробували на міцність фюзеляж і планер літака. Пане Юрію, ми зараз говоримо про можливості та України зараз, про те, що оцінили українську транспортну авіацію в часи пандемії. В зв'язку із цим, які можливості на сьогодні мають українські авіакомпанії, які експлуатують Ан-124 та Ан-225, на вашу думку? Ну, авіакомпанія – це одна. На самом деле, це авіакомпанія авіалінії Антонова. Так. І вона експлуатує самоліти Ан-124 «Руслан». Их несколько, и один самолет, он уникальный, вот тот, о котором идет речь, Ан-225 «Мрия». Ну, как сказать, так как это уникальные самолеты,
И они, авиакомпания имеет определенные преимущества перед остальными, так скажем, авиакомпаниями. То есть перевозка большегабаритных грузов и тяжелых грузов может выполнять вот только авиакомпания авиалинии Антонова. Вот, и, наверное, вот российская компания «Волга-Днепр», в которой есть в наличии Ан-124. Ну, что можно сказать? Вот сейчас, конечно, наши самолеты, я имею в виду авиакомпании авиалинии Антонова, они очень-очень востребованы, потому что требуется срочное перемещение грузов, связанные с пандемией, в основном это из Китая. То есть медоборудование, медицинские средства. И как раз вот, вот эти огромные объемы грузовых отсеков этих самолетов, они позволяют загрузить очень-очень много вот этих медицинских средств и оборудования и перевести их быстро, срочно в необходимое место. До речі, можливо, вам відомо, чому Україна з Китаю возить всі ці медичні засоби захисту пасажирськими літаками, маючи на озброєнні такий повітряний флот в складі Ан-124 і Ан-225? Ну, я можу сказати, що, скоріше всього, то, що пасажирськими зараз самолітами возяться, це із-за того, що вони в основному простаюють. Авиакомпании наверняка дают очень хорошие скидки на перевозку. Снимают кресло, загружают салоны этим оборудованием и, значит, средствами медицинскими и перевозят. А Ан-124, Ан-225 зараз, окрім того, що виконують цю важливу функцію, вони ще й заробляють гроші, які потрібні і країні, і, власне кажучи, і компанії. Як ви вважаєте? А чи стане ось цей момент, та, коли з'ясувалося, наскільки потрібними є можливості такої транспортної авіації, чи може це стати початком відновлення авіагалузі в Україні? Ви маєте в виду авіаційне производство літальних апаратів? Саме так, саме так. Ну, я вас розчарую. К сожалению, нет. То есть, вот, к сожалению, могу сказать, что наша компания, которая выпускает двухместные самолеты, в настоящее время является единственным производителем самолетов в Украине. То есть, не производится ничего ни на Харьковском авиационном заводе, ни на Киевском авиационном заводе. Просто, к сожалению, это в прошлом. Чому так сталося, як ви вважаєте? Адже окрім Ан-124 і Ан-225, та Україна розробила лінійку літаків як транспортних, так і пасажирських. А і між іншим, одна з таких машин експлуатується навіть в державному управлінні справами. А я так розумію, що поганими літаками президентів не возять і вищих посадовців держави. Та в зв'язку із тим, чому ми часто говоримо про можливості, потенціал, а насправді, як ви кажете, це залишилось, на жаль, в минулому. Ну, безусловно, самоліт Ан-148 це достойний самоліт з хорошими характеристиками. Єдине, я можу утверждати, що так як їх випущено зовсім немного, ну, так скажем, несколько десятків, і це включає ще производство в Росії, цього дуже мало, щоб как бы, навіть окупити цей проєкт. А почему у нас как бы успех авиационной отрасли остался в прошлом? Ну, это все происходило на моих глазах. Я говорил, и, как вы уже сказали, я работал 10 лет на Антонова, пришел в 85-м году, когда фирма была в зените, так скажем, просто своей славы, создавшей самые крупные самолеты Ан-124, Ан-225. И я видел на моих глазах, как все умирало. А причиной этого, я уверен, была политика руководства Антонова, которая не хотела заниматься производством самолетов. Тобто пішли в бизнес? Нет. А бизнес какой-то был, мало того. А как бы фирма Антонова – это уникальная фирма. После распада Советского Союза ей досталось очень много наследства. То есть, наверное, благодаря украинскому менталитету. Во время Советского Союза
А фирма Антонова – это было такое государство в государстве. Допустим, вот вы сказали, что вы работали в стадзале, да? Так, так, 73-й корпус, так. Да. Так вот, у московских фирм, Ильюшин, Туполев, этого нет. Это все находится в ЦАГе, в исследовательском центре, который находится в Жуковском. А также у московских фирм нет своей испытательной базы, Гастомель. Также вот Гастомель есть у Антонова, так. Аэропорт. Там все испытывают в Жуковском. А у них ни у какой фирмы московской нет аэродинамической трубы. А у Антонова она хоть маленькая, но есть. И самое главное, только антоновцам достались несколько Русланов. Опытную коммерческую эксплуатацию, то есть бизнес Антонов начал еще во времена Советского Союза, используя Ан-124 для перевозки. Были арендованы у военно-воздушных сил Советского Союза несколько Русланов, и они начали выполнять коммерческие грузовые рейсы. Это и как бы было огромным преимуществом в начале у фирмы Антонова после распада Советского Союза. Но это и, к сожалению, привело к неуспеху, потому что, имея доходы от транспортной авиакомпании, фирма могла виживати, не производя самоліти. Тобто треба було розділяти проєктування і виробництво літаків і діяльність транспортної компанії, яка заробляла гроші. Я правильно вас зрозумів? Ні, я не думаю, що це був би правильний вихід. Тому що, знаєте, как бы не вижила би фірма, як не вижили многие московські фірми. Тобто ніхто би не помогал їй. Но, имея этот доход от транспортной авиакомпании, нужно было как можно более коротким путем идти к потребителю. То есть были разработаны самолеты, надо было их выпускать серийно и продавать. К сожалению, тогдашнее руководство Антонова всячески не хотело заниматься серийным производством самолетов. То есть политика была такая: мы разрабатываем очень хорошие самолеты, а вот есть у нас серийные заводы, киевские, Харковский, вот они пусть выпускают самолеты и с нами делятся там частью прибыли. Це дивна позиція, тому що ну, та НТК, там, ми ж з вами знаємо, що все це на одній території. І завод, який випускає серію, і завод, який випускає ну, перший зразок, там, скажімо, та, який випробовують. Ви знаєте, от досить часто доводиться чути, що в світі така конкуренція, літаки досить складно продавати, їх там президенти продають, все це зрозуміло, що світ поділений там між Ербасом і Боїнгом. Але з іншого боку, ми бачимо те, що бразильці, до прикладу, дуже агресивно зайшли на ринок і продають зараз свої ембраєрси там практично ну, в багато країн світу, одним словом. Так? А чому таке диво неможливо з українською продукцією? Або ймовірно, воно можливо, але що для цього потрібно зробити? Ну, прежде всего, мати желання все-таки йти кратчайшим путем к потребителю. Вот. Но этого желания не было в то время, когда это было возможно, к сожалению. Ну, мало того, вы говорите про одну территорию. В то время, вот в конце 80-х, начало 90-х, даже как бы был определенный конфликт между руководством серийного завода и КБ Антонова. Потому что вы же знаете, что там был сделан на Киапо был сделан первый опытный образец самолета Ту-334 московской фирмы Туполева. И Киапо в то время вообще ориентировалось на выпуск самолетов Туполева. То есть вот такая ситуация была. Не хотело руководство Антонова заниматься серийным выпуском самолетов. И это сыграло очень, очень плохую роль. К сожалению, поезд ушел. Зовсім, ви вважаєте, пішов? Що залишилось зараз на фірмі Антонова? Чи залишили? Ну, от ви перерахували багато всього, навіть маленьку аеродинамічну трубу. Так? Це вдалося зберігти? Да, безусловно, це є. Ну, понимаете ли, в чому діло? В начале 90-х годів можна було кормити велику фірму
потому что уровень заработной платы был очень низкий. Вы помните, $30 это было очень, очень хорошая зарплата. А в начале 90-х час полета Руслана стоил $10,000. То есть можно было спокойно кормить фирму, делать опытные машины, вот, и, в общем-то, неплохо жить. Но с того времени в Украине поднялся уровень заработной платы. И очень сложно уже, а цены на авиаперевозки не так сильно поднялись. И уже намного сложнее авиакомпании содержать фирму. Вообще, вы знаете, как сказать, авиакомпании – это такой бизнес, вот пассажирская авиакомпания, рентабельность ее, пассажирских авиакомпаний, всего лишь 3%. И прибыль получается на больших объемах. То есть вы можете себе представить, да, грузовые компании несколько иной бизнес, но все-таки как бы авиакомпания сама выживает. Если на ней есть еще как бы ярмо такого большого предприятия, їй очень тяжело вживати. З нами зараз на зв'язку Юрій Яковлєв, головний конструктор товариства «Аеропракт», який випускає, як ми почули, маленькі такі двомісні літаки. І він працював у 85-95-х роках, 10 років, на заводі Антонова. А ми повернемось до нашої розмови. Пане Юрію, прошу вас залишатися на зв'язку. А тепер послухаємо новини. Новий вечір на радіо НВ. Повернулися в ефір. Я Дмитро Тузов. На зв'язку з нами Юрій Яковлєв, головний конструктор товариства «Аеропракт», який випускає легкі літаки. Він же працював в конструкторському бюро імені Антонова у 85-95-х роках. Пане Юрію, сумна картина у нас вимальовується. Та зараз машини Ан-124 і Ан-225, які фурор зробили в тому числі і в Європі, і це не вперше, правда, та? А ми з вами з сумом констатуємо, що вони допрацьовують свій ресурс, та, і заміни їм немає. В цьому зв'язку я ось що хочу запитати. Співпраця із великими гігантами, та, з Боїнгом, наприклад, та Ербасом, це реально, чи це така фата Моргана? Да, в принципі, ні. Тобто, на самом деле, большие компании, такие как Boeing и Airbus, они ищут возможности, ну, как это сейчас модно говорить, аутсортинга, то есть размещение каких-то работ на стороне. Ну, слышали про индийских программистов, которые Boeing 737 MAX 8 как бы сделали программу, которая как бы привела к двум катастрофам. Не найкращий приклад, треба сказати. Да, к сожалению. Но на самом деле в Киеве работает фирма, которая дает работу около 1000 авиационным инженерам. Многие из них перешли с Антонова. И она выполняет заказы по проектированию, разработке технической документации фирмы Airbus и Boeing. То есть это на самом деле сейчас делается. Уже працюется. Фактично конструкторское бюро, так? Да, да, это уже в течение многих лет выполняются такие работы. А мало того, фирма Антонова в свое время имела попытки сотрудничества с Airbus. И Airbus, в общем-то, шел на это сотрудничество. А договорились рассмотреть модернизацию крыла, какого-то одного из отсеков крыла. Естественно, это была не грандиозная работа, не грандиозный проект. Он небольшой был, это такой пробный шар был. Але це відповідально, по-перше, а по-друге, це спосіб роботи Ербасу, який розкидає роботи по різним країнам, правда ж? Ну, я думаю, що це нормальний підхід, осторожний, щоб как бы рассмотреть партнера, то есть стоит ли с ним дальше работать. Но вот это сотрудничество не получилось. Потому что, как бы, ну, насколько я знаю, Антонова повела себя именно несколько недружелюбно. И Airbus спокойно прекратил это сотрудничество.
Дивна політика. Хоча був шанс. Дивна політика, так. Как бы Антонов посчитал, что это слишком мелкая, недостойная работа для них. Хотя я уверен, что это был один из путей как бы врастания в мировую экономику и возможность именно работы. И в интеграцию виробництва. Це вже в минулому, це в минулому, чи можна говорити про те, що подібна програма може бути зараз працювати? Я уверен, в любой момент это можно возобновить. Было бы желание. Ну, вы знаете, еще большая проблема у нас. Все-таки, как это не грустно говорить, но вот наша авиационная отрасль, та, которая находится на плаву, она такая законсервированная. То есть это маленький островок Советского Союза. И отношения все остались там. В том числе отношения к клиенту. Я могу рассказать короткую историю. Один из учредителей нашего предприятия – это гражданин Объединенных Арабских Эмиратов. Он в свое время купил подержанный самолет Ан-12. Знаете, это военно-транспортный самолет, который был разработан в 60-х годах, даже раньше, в 50-х. Это очень хорошая машина, и он эксплуатировал ее в Африке. Так вот, насколько я знаю, только фирма Антонова лет 10 назад или 15 разработала так называемый черный список вот таких самолетов. Это те, которые не выполнили определенные работы по модернизации этих самолетов, так называемые бюллетени. Ну, на самом деле, техническое обслуживание, то есть это ответственность как бы эксплуатанта, а контролирует его авиационная власть той страны, где она летает. И эта авиационная власть, если она нормально работает, она смотрит за выполнением этих бюллетеней и модернизацией. Ну, это если она нормально работает. В Африке цілком можливо, що ця авіаційна влада не дуже нормально працює. Значит, их устраивает такой уровень безопасности полетов. Значит, они ценят жизни своих граждан. Ну, там. Тем не менее. И мы с вами стали свідками, як нещодавно Ан-12 потрапив в катастрофу недалеко від Львова. Він повертався. Якщо я не помиляюся, із Брюсселя. Ну, это не причина была техобслуживания. Тем не менее, продолжая эту историю, фирма Антонова не могла и не может сделать эти модернизации сама. Потому что после разделения Советского Союза все авиаремонтные заводы, которые ремонтируют военно-транспортные самолеты, они остались туда, по ту сторону границы. А у нас как раз остались, в Украине остались авиаремонтные заводы по ремонту самолетов, истребителей и штурмовиков. Вот. То есть отремонтировать этот самолет и модернизировать сама фирма не может. Это может сделать только, вот на то время мог сделать только Ростовский-на-Дону авиаремонтный завод. И мой партнер, вот его самолет попал в черный список, попросил меня через мои личные контакты выйти на специалистов Антонова и попробовать решить как-то этот вопрос. Состоялась встреча с представителем моего бизнес-партнера и представителями Антонова. И как бы на этой встрече стало ясно, что они сами ничего не могут сделать. Вот у них только есть этот чёрный список. Зрозуміло. Ну, ви озвучили зараз цю проблему, звичайно, так? Проблема в чём? Так, так. То, что мне запомнилась фраза работника Антонова, когда представитель моего партнёра сказал: ну так это же безвыходная ситуация, что же нам делать? Самолёт – это же имущество, это же стоимость. А фраза: конечно. Куда же вы денетесь? Кто же откажется от такой, от такого имущества? То есть этот человек остался в том Советском Союзе, когда ему потребитель что-то должен, а не он покупателю. Вот в чем проблема. Да. Проблему ви озвучили. Я ще хочу встигнути у вас запитати стосовно того, на вашу думку, що у нас відбувається з підготовкою наших авіаінженерних і конструкторських кадрів, та на якому це рівні, якщо ми говоримо про те, що
А чи можуть у нас відновити роботу, або й працюють зараз, як ви сказали, конструкторське бюро, які співпрацюють, зокрема, з Ербасом. Та, отже, стосовно того, чи йдуть молоді люди в цю галузь, а без цього, мені здається, говорити про відновлення авіаіндустрії неможливо. Ну, ви знаєте, бажання творити, створювати, в тому числі авіаційну техніку, воно природне, воно є в молодих людях. Вот. И они идут в авиационный институт. Есть очень хорошая школа, Харьковский авиационный институт. Неплохо готовят. В НАУ, в Политехническом институте есть факультет, который также готовит авиационных специалистов. Но вы знаете, здесь как бы главное, чтобы было желание как бы, вот творить у самого студента. Если он имеет желание, он возьмет эти знания, которые ему дают. Если нет, то нет. Тем не менее, то предприятие, о котором я говорил, что сотрудничает с Airbus и Boeing, оно отбирает студентов уже вот просто-напросто на последних курсах. Зрозуміло, там це співпраця бізнесу і да, освіти. Да. Так. Це вони їх беруть на роботу. Це практикується дуже широко загалом і в країнах Європейського Союзу, і в Сполучених Штатах Америки, і в Японії, та й в інших країнах. Дякую. Юрій Яковлєв, головний конструктор ТОВ, товариство «Аеропракт», який працював також і в конструкторському бюро імені Антонова. У 85-95 роках з нами був на зв'язку. Мені здається, я все ж таки хочу зараз, знаєте, висловити надію, що Україна має поборотися за свою частку світового ринку, щонайменше середньомагістральних або ближньомагістральних літаків. І тут не варто нам розповідати про те, що у нас на все хороше завжди немає грошей. Я думаю, що ось цю тезу про те, що немає грошей, в наш мозок і інфікують саме ті, хто ці гроші виводить в різні схеми. А виробництво літаків і таких літаків, як Ан-124 і Ан-225, зараз, принаймні, в світі виявилося дуже потрібним навіть в реалізації політики протидії коронавірусу. У нас далі наступна тема. Міністерство юстиції не планує стягувати з Приватбанку 7 мільярдів. А про це йдеться у роз'ясненні відомства щодо рішення Київського апеляційного суду у справі про депозити компаній Суркісів в Приватбанку. Цитую, не було і немає судового рішення про стягнення цих грошей з банку. Також в Мін'юсті додали, що це рішення апеляційного суду лише підтвердило рішення, яке ухвалили ще у 2017 році. У відомстві зазначили, що зможуть стягнути гроші з банку лише у тому випадку, якщо офшорні компанії подадуть позови до суду про стягнення грошей і отримують відповідне судове рішення. Юридичний радник Приватбанку Андрій Пожидаєв повідомив журналістам, що це рішення вже не підлягає касаційному оскарженню у Верховному суді України. Він нагадав, що апеляція була подана державним виконавцем Мін'юсту, а також Приватбанком. Будуть продовжуватись намагання примусити Приватбанк до виконання зазначеної ухвали. Я ще раз наголошую, що ця ухвала не є документом про стягнення грошових коштів, вона є фактично спонуканням державного Приватбанку виконати те, що написано в цій ухвалі. Ухвала, в рамках якої зобов'язують банк виконати ті чи інші дії, але на мене залишається ще безліч питань, яким чином можливо або неможливо вчинити такі дії. А раніше Приватбанк у коментарі НВ «Бізнес» повідомив, що ці гроші державний банк планує виплатити у вигляді дивідендів до державного бюджету України. Але через такі рішення судів бюджет країни може не отримати ці кошти. Я нагадаю, що Київський апеляційний суд 15 квітня відхилив апеляцію та залишив у силі постанову Печерського районного суду, якою Приватбанк зобов'язали виплатити понад 250 мільйонів доларів офшорним компаніям братів Суркісів. Ще раніше Печерський районний суд зобов'язав Приват заплатити депозити офшорним компаніям братів Суркісів на суму понад 200 мільйонів доларів. У лютому компанія «Люміл Інвестмент» LLP і держвиконавець звернулися до суду з проханням роз'яснити рішення цього суду від 9 лютого 2017 року про забезпечення позову пов'язаних з братами Суркісами компанії у справі про націоналізацію Приватбанку.
рішенням НБУ. У 2016 році суркіси були визнані інсайдерами Приватбанку. Національний банк України вказував, що Ігор Суркіс і Ігор Коломойський – акціонери телеканалу «1+1», що свідчить про зв'язок суркісів із Приватбанком. Ймовірно, таке рішення суд Києва ухвалив напередодні засідання Високого суду Лондона у справі суркісів наприкінці квітня. Таку думку в інтерв'ю Радіо НВ висловив експерт економічного дискусійного клубу Олег Пензен. І він же зауважив, що в майбутньому це може призвести до низки рішень по інших акціонерах Приватбанку. Високий суд Лондона в якості основного він визначає національну правову позицію по тому чи іншому питанню. І для нього є надзвичайно важливим, які рішення прийме українська національна юрисдикція. Вчора вона його прийняла. Високий суд Лондона однозначно стане на сторону суркісів, що це є офіційним прецедентом для всіх інших аналогічних справ, окрім прямих власників. Тобто мова не йде про Коломойського Боголюба, вони були прямими власниками. Мова йде про пов'язаних осіб, акції яких були поміняні на 1 гривню. Про наслідки такого судового рішення ми з вами вже будемо говорити, очевидно, в інших ефірах, а тепер послухаємо новини. Новий вечір. На радіо НВ. Я Дмитро Тузов, наш ефір триває. І, знаєте, ми багато говоримо про протидію поширенню коронавірусу, який є, зрозуміло, загрозою, але тут є і можливості для інновацій і різних нових розробок. Компанія Apple і Google працюють над створенням нової системи моніторингу поширення коронавірусу. За заявами розробників, система не буде ідентифікувати користувачів. При цьому представники цих корпорацій заявили, що держави не зможуть примусити користувачів використовувати додатки, створені на основі цієї технології. Ну, так от, поки що важко зрозуміти, про що йдеться, але ми спробуємо розплутати це. Власники смартфонів будуть самі вирішувати, чи хочуть вони скористатись цією технологією. Систему будуть використовувати додатки, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Як буде працювати цей додаток, ми зараз послухаємо. Для довідки. Нова технологія від Apple і Google буде використовувати протокол бездротового зв'язку Bluetooth. Він працює на коротких відстанях, створюючи мережу контактів, які добровільно відслідковуються. Завантаживши офіційний додаток від органів громадської охорони здоров'я, користувач зможе повідомити, чи є у нього діагноз COVID-19. Натомість система надійшла іншим людям, у яких теж є цей додаток, попередження, якщо вони опиняться поруч з інфікованим. Apple і Google представлять програмний інтерфейс програми для мобільних операційних систем у середині травня. IT-компанії обіцяють адаптувати додаток, щоб його могли використовувати різні органи охорони здоров'я. Як заявляють розробники, на відміну від інших методів, таких як, наприклад, використання GPS, Bluetooth може не відслідковувати фізичне місце знаходження людини. Технологія не лише дозволить смартфону приймати сигнали сусідніх телефонів із 5-хвилинними інтервалами, а й зберігати зв'язок між ними у базі даних. Про роботу з компаніями над додатком щодо відстеження поширення COVID-19 заявив також уряд Великої Британії. Про це повідомляє BBC. Міністр охорони здоров'я країни Мет Хенкок не назвав жодного партнера по імені, але сказав про співпрацю з провідними світовими технологічними компаніями. Низка країн не стали чекати централізованого рішення і вже використовують свої системи відстеження громадян, щоб попередити поширення коронавірусу. Наприклад, в Південній Кореї уряд розробив загальнодоступну карту, яка дозволяє всім людям стежити, чи був у них контакт із зараженим. Для заповнення цієї карти використовують дані мобільних операторів, телефонів, а також кредитних карт. В Ізраїлі застосовують методи для відстеження поширення хвороби, які раніше використовувалися лише в боротьбі із терористами. Ізраїль навіть спеціально ухвалив нові закони, щоб спростити державі доступ до даних своїх громадян. Польський уряд випустив додаток «Домашній карантин». Через нього користувачам періодично надходять запити із проханням надіслати селфі. Потрібно їх надіслати і прикріпити географічні координати свого місця розташування. Якщо користувач не виконає вимоги протягом 20 хвилин, поліція отримає повідомлення про це. Порушення карантину в Польщі коштує щонайменше 116 доларів. В Україні також запрацював додаток «Дій вдома».
Для контролю обсервації та самоізоляції автоматичних штрафів за порушення умов користування додатком поки що не запровадили. Після початку роботи додатка у тестовому режимі заступник міністра цифрової трансформації Олексій Вискуб роз'яснив, що зловживань з боку влади не буде, адже завантаження та використання додатка на власний смартфон є добровільним. Якщо ж громадянин встановить додаток «Дій вдома», ніхто не буде відстежувати його пересування протягом доби. Вискуб додав, що згодом планують робити оновлення, щоб люди могли поділитися важливою інформацією про стан здоров'я. Жодного стеження немає, але от саме у момент, коли людина проходить ідентифікацію, знімається геопод, і таким чином ми розуміємо, що людина знаходиться вдома. Плануємо надати можливість людині повідомляти про свій стан здоров'я для того, щоб в цілому мати інформацію, як люди, які перебувають на самоізоляції, це люди з найбільш критичної групи, наскільки там в цілому відбувається ситуація з епідемією. Використання технології цифрового спостереження викликає серйозні питання щодо конфіденційності, зазначив в коментарі Радіо НВ експерт школи цифрової безпеки DSS-380 Павло Білоусов. Не потрібно бути фахівцем, щоб поглянути на зміст користувальської угоди «Дій вдома» і зрозуміти, що встановлювати його не варто, зазначив фахівець. Ну, ось такий коментар. Зокрема, там міститься наступне речення. Персональні дані можуть передаватися з інших електронних інформаційних ресурсів без додаткового повідомлення суб'єкта персональних даних про таку передачу. Персональні дані можуть передаватися третім особам. Тобто до персональних даних людини майже... існує майже відкритий доступ. А це мінімум прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, стать, мобільний телефон, номер його, адреса, за якою особа перебуває на самоізоляції, інформація про госпіталізацію або самоізоляцію інфікованої особи, стан здоров'я, місце знаходження та фото особи. Треті особи у цій схемі – це Міністерство внутрішніх справ України та Національна поліція і її територіальні органи, зазначив Білоусов. Приклади інших країн, де є подібні рішення, на його погляд, не працюють. У тих державах переважно встановлена демократія, довіра до органів влади є вищою, система стримувань і противаг та чесні суди існують. В Україні ж спосіб вирішення ситуації не найкращий, констатував експерт. Це все не контрольовано, довіри немає, і ми бачимо, що вже були випадки, коли зливали адреси людей, які заражені на коронавірус в Києві і так далі. І це може бути якийсь там самосуд потім, і я не знаю, до чого це може призвести, плюс медична таємниця. Є технологічні рішення. Google з Apple, вони вирішують ту ж саму проблему, але не втручаючись настільки в приватне життя та і особливо не порушуючи якісь наші кордони. А наші взяли перше, що їм попало під руку, створили такий додаток, як в Польщі, і намагаються цим вирішити проблему. Нагадаю, що Верховна Рада ухвалила законопроект, яким дозволяється обробляти персональні дані хворих на COVID-19 без їх згоди. У законі дається визначення понять самоізоляція і обсервація. На зв'язку з нами Віта Володовська, юристка лабораторії цифрової безпеки. Пані Віто, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Говоримо про різноманітні винаходи зараз. А з царини IT-технологій про відстеження людини, яка може бути хворою або інфікованою на COVID-19. І знаєте, мене взагалі дивує те, що в цифровому світі люди якось намагаються зберегти своє прайвасі. Та? А як ставитись до подібних ініціатив? Я розумію, що раніше, коли не було пандемії в усьому світі, це б сприймалося б. Просто був би серйозний гвалт і говорили би про порушення прав людини. Але в зв'язку з існуючою небезпекою, та чи змінилися пріоритети, як ви вважаєте? Пріоритети насправді не змінилися, тому що ми повинні пам'ятати і уряди в першу чергу, що все, що вони роблять саме для людини, для захисту її прав. І в даному випадку ми говоримо про те, що необхідно знайти певний баланс між цим захистом громадського здоров'я, ефективним захистом, який дійсно буде працювати, і все ж таки з правами людини. Тому що так чи інакше пандемія завершиться, а от що робити з тим масовим стеженням, яке сьогодні запроваджують в багатьох країнах, і з розширенням повноважень, в тому числі правозахисних органів, оце питання, яке залишиться з нами і надалі. Оце цікаво. Власне, пандемія завершиться, а стеження залишиться, так? Але ж при цьому нам розкажуть, що не хвилюйтеся, а тепер ми будемо, до прикладу, боротися з тероризмом, що теж важливо. Ну, от, власне, це
це питання, яке турбує на сьогодні правозахисників в усьому світі, тому що коли уряди витрачають мільйони доларів на закупівлю якогось обладнання, ви пам'ятаєте скандал, який був в Києві із закупівлею камер, які нібито можуть здійснювати розпізнавання осіб з високою температурою, та тобто питання, коли витрачаються такі великі кошти, очевидно, що після того, як в них відпаде необхідність у зв'язку з пандемією, їм будуть шукати нове застосування. І ось це далі буде знову ж таки викликати питання, наскільки це не буде перетворювати нашу державу на от таку цифрову в'язницю. І таки знайдуть там це застосування. Я не маю жодних сумнівів. А скажіть, будь ласка, досвід, до прикладу, країн Європейського Союзу, оскільки для нас це теж такий стандарт демократії, до прикладу, так? Ну, наприклад, польський, коли людина, яка перебуває на карантині, вона має відправити селфі із своїми геоданними. А наскільки це оптимально? Насправді все залежить від нюансів. Тобто саме по собі необхідність встановлення якогось додатку і відправляння таких селфі, воно безпосередньо не несе загрози приватності, якщо дотримуються певні запобіжники. Перший. Ну, технічна безпека, це безумовно зрозуміло, але навіть з юридичної точки зору, хто отримує ці дані? Наприклад, в Україні ми сьогодні маємо таку ситуацію, коли дані, якщо ви встановлюєте наш додаток, то він всі дані можуть передаватися до Міністерства внутрішніх справ. Тут питання, чи дійсно дані вашого про ваш стан здоров'я мають передаватися іншим суб'єктам. Так само значення має, як ці дані далі зберігаються, і тобто, чи вони дійсно будуть знищені після, скажімо, того, як ви будете виключені з списку осіб, які підлягають такій самоізоляції або обсервації. А крім цього, важливо, наскільки прозоро забезпечується контроль над тим, щоб ці дані не передавалися, наприклад, третім особам і не використовувалися вже з іншою метою, а не лише з метою того, щоб дійсно слідкувати, наскільки ви дотримуєтесь заходів протиепідемічних. А от цікаво, от ваша реакція особиста. Ви б хотіли б у себе на смартфоні мати програму, яка вам показує, знаєте, як навігатор, та вона показує, що ви наближаєтеся до, наприклад, інфікованої особи? Я би не хотіла. Насправді, на мою думку, ну, для мене більш ефективним буде все ж таки дотримуватися тих карантинних заходів, які встановлені урядом, і уникати таких місць. Тому що я розумію, що точно так само, ну, будь-яка система, вона не застрахована ні від витоків інформації, ні від якогось людського фактору. І, скажімо, все ж таки розцінювати інформацію, коли мене випадково помітять оцим флажочком, нібито я є носієм такого вірусу, і це може призвести до відповідних наслідків, як ми бачили, наприклад, в тих же Новосанжарах і в інших випадках, коли в ЗМІ там публікуються адреси осіб, які нібито хворі на ковід, то це для мене більша загроза насправді. А взагалі оці програми та наскільки вони узгоджуються? В Україні діє закон про захист персональної інформації. Чи є тут конфлікт? От якраз не зовсім вони узгоджуються. І останній закон, який був ухвалений Верховною Радою, законопроект 3320, який от-от на днях уже вступить в силу, він підписаний президентом, насправді створив таку колізію, коли, наприклад, стосовно інформації про стан здоров'я, у нас закон про персональні дані передбачає або необхідність отримання згоди, або виключні випадки, коли така інформація може передаватися. А ось цей закон, він нібито дозволяє обробку цих даних без згоди особи будь-кому. Тобто проблема цього закону, він нібито хотів встановити такий виключний випадок на період епідемії, але насправді забув вказати, кому саме надається право обробляти наші персональні дані без нашої згоди. І тому виходить, що будь-який орган, який здійснює протиепідемічні заходи, а це насправді зараз і, наприклад, представники там органів місцевого самоврядування, тобто якоїсь міської ради, чи там ті ж представники, там, в тому числі і МВС, вони в будь-який обсяг такої інформації можуть отримати. А це, до речі, не лише інформація про те, є ви, ну, підлягаєте ви заходам обсервації чи ізоляції, а й, наприклад, якщо ви вказували своєму лікарю, він передавав до МОЗ, наприклад, інформацію про супутні захворювання. Скажімо, якщо особа є, має ВІЛ-позитивний статус, ця інформація також може потрапити до осіб, які ніякого прямого відношення не мають, власне, не повинні мати до такої інформації. А це вже порушення медичної таємниці. Та як ви вважаєте, добровільний принцип, от ми з вами бачимо, що на добровільних засадах, хто захоче, приєднається до додатку «Дій вдома», він знімає ці конфлікти і вирішує питання? Він вирішує
інше питання, якщо особа дійсно розуміє, яку свою інформацію вона передає, і кому ця інформація далі може потрапити. На сьогодні політика приватності додатку, вона якраз не зовсім чітко, ну зараз вона вже чіткіше регламентує, що ця інформація передається, наприклад, Міністерству внутрішніх справ, але разом з тим, оскільки наше законодавство не містить достатніх гарантій, от якраз цього розуміння, які може мати наслідки передачі такої інформації, на сьогодні, на жаль, не усіх воно є. Дякую. Дякую. Так. Та зрозуміло, що треба допрацьовувати, в тому числі і цю ініціативу. Віта Володовська, юристка лабораторії цифрової безпеки, з нами була на зв'язку. Шановні, так, наприкінці ефіру знову нагадую. Тримайтеся і не лише тримайтеся, а розумно виконуйте вимоги карантину, це потрібно. Залишайтеся за можливості вдома, за такою, знаєте, це наполегливе таке прохання до всіх. А розповім вам дуже коротеньку історію з Німеччини. Мені знайомі повідомили, що наближення в особистий простір на відстань до 2 метрів в Німеччині, до прикладу в супермаркеті, може призвести навіть до виклику поліції. Так? Тому демократія демократією, але демократія повинна вміти захищатися. Будьте здорові, дякую вам за вашу увагу. Для вас в ефірі Радіо НВ працював Дмитро Тузов. Слухаємо новини. Радіо НВ.